Вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам вітанечка, любі мої друзі каналу «Сім нот свята». На календарі 10 квітня і свій чудовий ювілей у Чехії святкує Ваня Фіцай із села Ганичі. Вітає зі святом вся ваша родина, Іване. Вітають люблячі батьки, матуся Фіцай Марія Андріївна, татусь, люблячий брат Євгеній, невісточка Наташка, а також племінники Юлічка і Женька. Дорогенький наший рідний, сьогодні святкуємо разом з тобою всією родиною і щиро радіємо за кожний твій успішний крок у житті. Та хочемо побажати, щоб попереду на тебе чекало прекрасне і світле майбутнє з найкращими подіями для тебе та найщирішими людьми поряд з тобою. Ну а найголовніше – хай нагородить тебе Господь міцним здоров'ячком. Хай все тобі вдається. Хай буде в задоволення у робота і справи, якими ти займаєшся. І хай все в тебе буде просто прекрасно. Ну а для нас, твоїх батьків, ти завжди наш дорогий син, який хоч уже і дорослий, але якого ми хочемо оберегти від усього поганого. І просимо для тебе найщасливішої доленьки в Господа та Божого благословення на кожен твій наступний день. Любимо тебе всім серцем, наш дорогий, і з любов'ю даруємо тобі пісню до твого свята. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Зичимо тобі